На даний час у нас в роботі 120 будинків, це у нас перша черга. У нас в роботі зараз будуємо 81 будинок нових. Да. Ну, тут зараз побачите, у нас один будинок двоповерховий на 140 квадратів, це буде одноповерховий на 70 квадратів. Да, отак от. І 39 у нас капітального ремонту. Да. І на другу чергу ми плануємо вже, ну, чекаємо фінансування, щоб розпочати будувати ще 152 будинка. В стадії у нас будівництва зараз водопровідна мережа. Ми вже збудували повністю по вулиці Бобровського, проклали водопровід. Да. Газопровід, да, це йде у нас окремим проєктом. В нас зараз проєкт на стадії завершення, щоб подати його на експертизу. Ми зараз перевіряємо пропозиції проєктанта, цінові матеріали, цінові пропозиції перевіряємо в такому ракурсі. Залежить від того, у кого який був будинок. У кого 50 квадратів, у того 50, у кого 70, у того 70, ну там максимум 72, 70, так. 90, 120 і 140. Тут 70, ось будинок 140, він двоповерховий. Нове будівництво там повністю йде під ключ, тому що об'єкт був зруйнований, не придатний для проживання, тобто там повністю під ключ з мінімальним набором меблями. Декапремонт, там індивідуальний підхід, що було зруйноване, покрівля, там стіна, фасад, ну там дивлячись, що було зруйноване. Да. Готових поки зараз немає. Ну, розпочали ми будувати 81 будинок новий. Ну, коробок у нас 20 будинків, коробки стоять вже. Зразу вже будемо, у нас, виходить, будуть нам допомагають благодійники вікна ставити. Ми вже зараз будемо замовляти вже вікна. Тобто безкоштовно ще вікна будуть, ну, для нас, для економії державних коштів. Цей будинок на 70 квадратів, одинаковий проєкт, це за кошти благодійників. Вони зараз завершили оздоблені наружні роботи і зараз планують приступити до виконання внутрішніх робіт. Люди чекають, ми завершуємо будівництво, допустимо, люди кожен раз приїжджають, дивляться, як ми будуємо, є що на відстані, там, через посередників, там, своїх знайомих, да. Як тільки ми добудуємо, люди заселяються, ну, так от. Тобто, ну, від нас залежить, ми добудували від будівельників, квітку ставимо, стрічку перерізаємо, люди собі заселяються. Трохи здвигається вже, да, люди розуміють, що да, йде відбудова, починають дооформлювати свої документи, які не вистачало, там, чи на право власності, да, чи спадщину. Да. От ми вже насобирали на другу чергу вже під 152 будинка. У нас зараз, ну, ми зараз на стадії завершення, у нас амбулаторія, точка там раніше біля старостату. Центр безпеки ми зараз також допрацьовуємо цінові пропозиції від проєктанта.